Учениця Заліщицької державної гімназії Анастасія Панчук презентує роботи зі своєї громади. Каже про те, як боротися з пандемією, дізнавалися від медиків. У мене сусідка медик, і ми йшли до неї, ми говорили. І відчувалося це по телевізору, навіть те саме, що ми відчуємо, максимально якось нейтрально для нас. Але коли ти говориш з людиною, яка дійсно відбувається в цій ситуації, ще й вона відбувається у твоєму місті, ти сидиш і ти виходиш, тебе аж трясе, тобі холодні мурашки проходять. Бережанській громаді у боротьбі з пандемією допомагали члени української діаспори в Данії, Сергій Притула та місцеві громадські організації. Про це розповів учасник проєкту Олександр Оберський. Більшість волонтерів працювали анонімно, тобто вони передавали гроші, не хотіли назвати свої імена. Ті, що вдалося, ми перевели все статистику. На зібрані кошти наші організації накопили багато препаратів, масок, рукавичок з Данії від діаспори. Це близько 120 тисяч євро, і від Сергія Притули – це саме близько 240 тисяч гривень. Вчителька Галина Радик допомагала готувати роботи на проєкт школярам Великобірківської громади. Каже, залучили учнів 5-11 класів. За приклад, ми взяли людей, які боролися, які стали на передову із боротьбою, із нашою пандемією. Це і наш головний лікар Тернопільської районної лікарні Лісовський Володимир, який справді стояв на передовій, який очолив ковідне відділення Тернопільської лікарні, який також і співпрацював із волонтерами нашого селища, нашої ОТГ, який радив, що потрібно в даний момент купити, зорієнтовував їх у їхній діяльності. Всі отримані документи перевірять та зберігатимуть, розповідає директор обласного архіву Федір Полянський. Проаналізуємо ті документи, які до нас поступили, проведемо експертизу цінностей і тоді на основі цього ми зробимо висновок, куди, який фонд їх, які вони відуть. Але те, що з пандемії, ми говоримо, це піде збірку коронархів. Авторка проєкту «Знай наших» Світозара Хома каже, організував його обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Задумка проєкту виникла буквально через місяць від початку пандемії. Ми вперше зустрілися з нашими лідерами в онлайн-форматі. Було дуже незвично, всі були збентежені, всі були налякані. І ми почали говорити про те, що нам потрібно не боятися, власне, об'єднати свої зусилля на те, щоб подолати цю проблему. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.